Навіть не заглиблюючись в історію створення та існування конверта, можна собі уявити всю його цінність і значимість. Його відправляли поштою, передавали з рук в руки, вкладаючи туди усілякі послання, починаючи з любовних листів і закінчуючи конфіденційною інформацією. Але складати листочок за подобою конверта було дуже незручно. Однак попит на цей поштовий атрибут був таким великим, що призвів до винаходу спеціальної машини. 23 січня 1845 року у Лондоні був виданий патент на машину з виробництва конвертів. В цей день британська пошта ввела порядок, згідно якого всі поштові відправлення мали бути сплаченими. Так конверт почав подорожувати світом. Саме тоді з'явилися звичні для нас конверти, які ми отримуємо і по сьогодні. Їх автором став відомий живописець-дизайнер, член Лондонської академії образотворчих мистецтв Вільям Мюльдері. Поняття «конверт Мюльдері» використовується і до цього дня. 23 січня 1849 року англійка Елізабет Блеквелл стала першою в світі дипломованою жінкою-лікарем. Диплом лікаря їй було вручено в американському місті Женева, що у штаті Нью-Йорк. У 1857-му, подолавши опір влади і громадськості, вона заснувала у Нью-Йорку лікарню для жінок, а пізніше і медичні курси при ній. У 1869-му доктор Блеквелл повернулася до Англії, де заснувала ще одну школу – лондонську медичну, також для жінок. На початку ХХ століття Володимирська гірка відігравала роль культурного центру Києва. Саме тут 30 років простояв круглий павільйон з написом «Голгофа». Це була панорама, що зображувала розп'яття Ісуса Христа. Для довідки, слово «панорама» виникло зі сполучення двох грецьких слів «пан» – «все» та «орама» – «вид». Таку назву отримали великі картини з оглядом, що охоплює ніби повне коло обрію. 23 січня 1902 року в присутності губернатора, міського голови та інших поважних гостей відбулося урочисте освячення панорами. Того ж дня о 15-й годині її відкрили для відвідувачів. Кияни захоплено зустріли оригінальну новацію. Нове видовище користувалося винятковою популярністю. Публіка, вибачте за гру слів, масово йшла на Голгофу. На глядачів чекали незабутні враження. Майстерно виконаний краєвид Єрусалима, численні фігури в східному вбранні, а понад усім – три хрести на пагорбі. Успіх був справді шалений. Провадилися екскурсії для дорослих і школярів. Дослідники творчості Михайла Булгакова висловлюють припущення, що відправна точка біблійних сторінок роману «Майстра Маргарита» бере початок у враженнях майбутнього майстра саме від панорами Голгофа. На неї він ходив подивитись ще гімназистом. І хоча Голгофа стала визначною міською пам'яткою, її це не врятувало. У 30-х роках минулого століття унікальну будівлю, як і безліч інших пам'яток, було знищено. 23 січня 1902 року у селі Заочепському, що на Полтавщині, народився видатний український поет, громадський діяч та неперевершений лірик, співець рідної природи Павло Усенко. З пісень матері та живописної української природи зіткалося напрочуд музикальне полотно майже народної поезії митця. Освіту Павло здобував в початковій церковно-приходській школі Заочепського. Тоді вперше доторкнулись до його душі пісенна народна мова. Тоді вперше почав він писати і власні вірші. «Мова – струн золотих перемова. Збережи її рисочку кожну, по дорогах з нею іди, і для зустрічних всіх подорожніх будеш сам тоді піснею ти». Перший вірш початківця був надрукований у 1922-му на сторінках повітової газети «Наша робота». Поетичні збірки «Сини», «Дорогами юності», «На зелених берегах», «Листя і роздуми», поезія зрілої людини і зрілого майстра, роздуми над життям, його мистецько-філософське осмислення та глибокий ліризм. За творчістю Павла Усенка можна вивчати і буремно-революційну добу, і трагічні сторінки Другої світової, і поринути в мальовничий світ української природи. Сьогодні у світі відзначається День почерку, або, висловлюючись більш елегантно, День ручного письма. Ініціатором дня стала Асоціація виробників письмового приладдя Writing Instrument Manufacturers Association, яка і проголосила датою рукописного свята 23 січня. Мета – нагадати усім
про унікальність та неповторність почерку кожної людини. Про його зв'язок з характером людини висловлювався ще Арістотель. Графологи вважають, що між особливостями почерку і рисами характеру існує особливий зв'язок, тому що людський мозок при написанні літер підсвідомо водить руку людини. Роботою мозку пояснюється й те, що при дорослішанні індивідуума змінюється характер, разом з ним змінюється і почерк. На щастя, в нашому житті завжди є місце ситуаціям, коли хочеться власною рукою написати добрі і теплі слова.